А так мы сейчас инструились и на юге. До уваги організаторів. Перепрошую. Будь ласка, підійдіть до музмобіля, який стоїть біля червоного корпусу університету. Організатори. Thank you.
Героям слава! Потім будуть поранені учасники війни. Потім з'єднана формація бойових медиків. Далі військові капелани. Відповідна колона підтримки ветеранів політв'язнів, волю захисникам. Ці колони, такі перераховані, вони будуть формуватися ось тут, на бульварі. Далі йде коробка Києва. Це буде Україна, щоб знати. Люди, які забезпечують безпеку цього марша, сьогодні після Києва починається формування колон по образцях. Після обласних колон ідуть в Після того, відповідно, якщо ви йдете в коробці волонтерів, вона буде аж під номером 53-56. Це буде задовго після старту колони. Тобто мають на увазі перша колона, коли рушить, тут ще будуть формуватись колони, тому що у нас дуже довгий протяжний марш. Орієнтовно, я думаю, всі завершимо ходьбу. Остання коробка приходить десь 6 годині вечора. Хоча ми стартувати будемо вже. Привет. Я
друзі, ще раз повторюю, зараз ми тут шикуємо родини загиблих учасників російсько-української війни, родини Небесної Сотні та поранені учасники Революції Гідності. Це наші перші колони. Після них родини полонених та зниклих безвісти учасників російсько-української війни. Потім поранені учасники російсько-української війни. Їх особливо прошу підтримати, тому що це люди, які, незважаючи на ушкодження тілесні, вони все одно прийшли сюди, чекали і дійдуть до кінця Майдану, щоб іти разом з нами, щоб показати, що їхній дух і воля не зламані, і те, за що вони боролися, вони здобули. Після поранених учасників війни йде об'єднана формація бойових медиків, потім капелани. Зі святом. Раз, раз. Друзі, ще раз повторю. Зараз ми тут сформували вже практично перші коробки. Це родини загиблих ветеранів, родини Героїв Небесної Сотні. Після них йдуть родини полонених та зниклих безвісти солдатів. Після того четверта коробка. Поранені учасники російсько-української війни. Після них об'єднана формація бойових медиків. Це вже приблизно на розі буде трошки близько до перетину з Володимирською вулицею. Після бойових медиків йдуть капелани. Після капеланів колона підтримки ветеранів політв'язнів волю захисникам. Це вже буде на розі з Володимирською. Далі коробка міста Київ. Ви її легко пізнаєте, серед її будуть розпочинати ветерани і представники муніципальної варти в таких примітних оранжевих камуфляжах, які охороняють наш захід. Після того йде Крим, Вінницька область і далі в алфавітному порядку. Тобто замикає колону обласну, це Чернігівська область, Каспівка, Вовірів. Після них йдуть... Хто після них? Громадська організація «Українські студенти за свободу», потім 61-ша, це вже майже саме кінець колони, це, щоб ви розуміли хронологію, коли перша колона і ця машина звуку вже будуть на Майдані, мабуть, як годину, лише тут будуть починати формуватися колони Оргкомітету білоруської діаспори в Україні. Дякуємо білорусам, що теж долучилися до нашого свята свободи.
І замикають сьогоднішні наші колони ветеранів, добровольців та патріотів громадська організація «Республіка братів по зброї» і громадська організація «Справа громад». Це 62-63 колони, які, скоріше за все, прибудуть на Майдан вже порядку там 5-ї, 6-ї. Зважно, скільки нас сьогодні зібралося, бо зібралося нас дуже багато. Минулі роки це було десятки тисяч. Це вже буде час прибуття, можливо, десь там 6:30. Тому зважайте, якщо ви йдете в колоні волонтерів, якщо ви йдете в колоні окремих